Тим часом Дніпровській школі номер 10 мають повернути третину двору, а на місці майстерень не зводитимуть багатоповерхівку. Прокуратура області, керівництво навчального закладу та ініціативна група батьків виграли справу в господарському суді проти комерційної компанії «Промпоставка А». Суддя Ірина Руть скасувала рішення міськради Дніпра про те, щоб віддати комерсантам в оренду землю під шкільними майстернями. Нагадаємо, ці приміщення свого часу віддали в оренду фірмі, засновником якого був брат тодішнього голови жовтневого райвиконкому. Тільки після 7 місяців судової тяганини вдалося отримати першу перемогу. Суд визнав, що ця територія не може бути в оренді. І ще є багато інших етапів. Це майстерні, які зараз у приватній власності теж, на нашу думку, незаконно. Їх повинно, треба буде повернути у власність школи. Школа повинна отримати акт на землю, щоб у майбутньому ніяка інша організація приватна не могла на цю землю якось претендувати. Планів багато в нас. Аби була територія, то ми від спортивного майданчика і до того, що може якийсь центр тут у нас буде такий розвитку дітей на школу інклюзивного навчання. І ми дуже бажаємо і сподіваємось, що таке у дітей це не заберуть.